Буде не так, як на Казахфесті, буде ще драйвовіше. Ми переглянули з організаторами деякі маленькі питання щодо охочих, щодо кування. В цьому разі буде запрошено до 100 людей, які будуть кувати своїми руками. Це 50 серць з сталі. Ковані серця, 100 штук, будуть розташовані на великому одному серці. Це буде зроблено, поставимо з Божою допомогою і людей рекорд. Поставимо, зробимо все, щоб поставити. Крім цього, буде ще багато подарунків, буде іменна красива монета така, Іван Купала, з таким от рисуночком і заруночком, тут дуже красиво. Кожен своїми руками зможе вибити таку монету і залишити вже на пам'ять, на довгу пам'ять такому святу. Саме свято ж являється з даних времен святом очищення з допомогою вогню та води. Та ми з собою принесемо вогонь і це все діло, ну, беру керування на себе. Вогонь – це за мною. В общем, зробимо, закуємо. Приходять пари вже з дітьми і діти в першу чергу становляться і вже роблять свої відбиточки, вже своїми молоточками маленькими виковують ці подарунки, які вони вже можуть залишити собі. Ну, для початку ми, звісно, з цього всього зробимо, опять же, велике серце.